2011 рік вже добігає кінця. Яким він став для нашого українського суспільства? В цьому ми і спробуємо визначитися в нашому ефірі через призму державної правової політики. 2011 рік – це рік реформ. Реформи спрямовані на майбутнє, і вони не завжди є сприйнятними, чи приємними, чи успішними в день їх проголошення чи в рік їх реалізації. Вони спрацюють на майбутнє. Ми поступово намагаємося поліпшити якість державного управління, довести його до рівня європейських стандартів і врешті-решт створити таку, знаєте, сучасну, модерну, цивілізовану державу європейського зразка. Програма «Лабіринт» у середу 28 грудня об 11:50 на ОТБ.